Підозрюваного у крадіжці велосипеда розшукують правоохоронці. Усі, хто має важливу інформацію про зловмисника, міліціонери просять повідомляти. Увага, допоможіть встановити велозлодія. Нещодавно камери відеоспостереження за адресою вулиця Будного, 20 у Тернополі зафіксували чоловіка, який викрав велосипед з під'їзду. За словами працівників міліції, транспортний засіб був прикріплений на першому поверсі будинку. Невідомий двічі підходив до багатоповерхівки, а відтак вийшов з під'їзду з велосипедом торгової марки «Ардіс». Зловмисника зафіксували камери відеоспостереження. Прикмети розшукуваного: вік близько 30 років, на зріст 170-175 см. Був одягнений у чорний спортивний костюм з білими смугами на штанах та світлу шапку. Якщо хто-небудь має будь-які відомості по даному факту, правоохоронці просять повідомити за номерами телефонів у Тернополі 27 11 70, 27 11 71 або на лінію 102 будь-якого відділення міліції.